Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, 21 жовтня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку – коротко про основне. 21 жовтня хворі на смертельні хвороби назвали «чорним вівторком». Обленерго знову погрожує відключити водоканал від енергопостачання за борги. В Чернівцях біля одного з розважальних закладів внаслідок конфлікту був смертельно травмований чоловік. Це був останній день проведення тендерів, які на сьогодні, на жаль, повністю провалені. За 21 день, відведений Кабміном на термінову закупівлю ліків для важкохворих українців, Міністерство охорони здоров'я спромоглося купити тільки 2%. Це означає, що хворі на онкологію, туберкульоз, ВІЛ-СНІД, вірусні гепатити, фенілкетонурію, муковісцидоз, пацієнти з потребою гемодіалізу покинуті державою на призволяще. Ліки занадто дорогі, аби купляти їх самостійно. Під Чернівецькою облдержадміністрацією о 9:30 було близько півсотні людей, яким потрібні ліки від смертельних недуг. Їхні плакати красномовно говорили про мету – або ліки, або смерть. Ви знаєте, у нас в Банченах так же само є 90 дітей, які приймають ретровірусну терапію. Завтра вони можуть оказатися з цими нами в цих рамках. Тобто, вони не будуть приймати, вони помруть. Це стосується не тільки ВІЛ-інфікованих людей, це стосується хворих і на гепатит, і на туберкульоз, і на різні онкозахворювання, та низку різних захворювань, яких, в принципі, без ліків люди просто-напросто помирають. Ліки закупляти за кордоном досить таки дорого, і не кожна людина на це спроможна. Курс лікування чи 200, чи 300 тисяч гривень, я навіть точно не можу вам сказати. Ну, якщо здати, наприклад, аналізи, то це мінімум треба 1500 заплатити тільки за аналізи. А там же ж беруть кров, в крові антитіла і білки, оце вже лікарі більш знають. Ну, кожна схема, ну, у кожної людини є різний, ну, свій резус якийсь там определений. От і так виходить, що у мене, ну, запущена форма, тому що вже багато років я з цією хворобою. І зараз, на даний момент, якщо я не почну вживати далі ці таблетки, то вони вже потім мені і не потрібні будуть. Тому що, ну, ви знаєте, як мультирезистентний стає. Пані Ілона 20 років хворіє гепатитом С, і для неї відсутність медикаментів визначає тільки одне – загибель. Тендери – процедура складна, а ліки закуповуються з бюджетів різних рівнів. До того ж, державна економіка не є аж настільки гнучкою, щоб встигати за коливанням курсів валют. А вони суттєві. Коли стався підйом цін, так, у зв'язку з підвищенням курсу валют, так, то сталося таке, що пропозиції, жодна фірма не надавала на ту суму пропозицію. Тобто, знаєте, для того, щоб торги відбулися, надається об'ява, а після цієї об'яви та чи інша фірма зголошується. Тобто, за багатьма торгами фірми не зголосилися на прийняття участі в торгах, перше. По-друге, почали давати позови. Фірми, які за іншими торгами вважали, що вони повинні виграти, а не та інша фірма, коли дається позов в антимонопольний комітет, призупиняється на місяць. В області запаси деяких ліків все ж таки є. І це зараз є дефіцит. По ВІЛ-інфекції дефіциту немає, жоден хворий не перервав лікування на даний момент. Більше того, навіть 7 людей, які були переміщені з східних областей, з Донецької, Луганської областей, отримують препарати тут, у нас, в області. По онкології також зараз немає критичної ситуації. Ми зараз забезпечені мінімальною кількістю ліків. Однак, якщо тендерні процедури не будуть закінчені, ми будемо мати критичну ситуацію. По цукровому діабету інсуліном забезпечені, ми отримуємо, хворі також не мають проблем. Тому дійсно до середини листопада ця процедура по закупівлі повинна бути закінчена. Якщо не буде закінчена, тоді будуть великі проблеми. Вони пояснювали, що можливо десь на початок листопада почнуть лише, вони зараз здійснюють закупівлю по скороченій системі, так звані прискорені ці торги. І, можливо, на початок листопада вони вже будуть давати нам не лише вакцини, ліки для онкохворих, ліки для гемофіліків, для дітей, які хворі на гемофілію. Тобто, насправді, по всім позиціям ми маємо на сьогоднішній день все те, що закуповувалося за кошти державного бюджету, є проблема.
У минулому році з бюджетів усіх рівнів було витрачено 46 мільйонів 400 тисяч гривень на закупівлю безкоштовних медикаментів на підтримання життя хворих на онкологію, туберкульоз, ВІЛ-СНІД, вірусні гепатити, фенілкетонурію, муковісцидоз та пацієнтів з потреби гемодіалізу тільки у Чернівецькій області. Якщо закупівлі не відбудуться, масові втрати людських життів розпочнуться не тільки в зоні АТО, а й по всій Україні. Надія Величко, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Обленерго знову погрожує відключити водоканал від енергопостачання за борги. До редакції чернівецького репортера надійшло повідомлення від енергетиків, де зазначається, що водоканал боргує за електрику вже рекордну суму – понад 47 мільйонів гривень. І це на тлі підвищення на 34% тарифів на водопостачання і на 77% на водовідведення. Раніше держава компенсувала обленерго частину коштів за енергію, що постачалася водоканалу. Але тепер цього немає, і всі проплати від населення акумулюються на рахунках цього підприємства. Так де ж гроші, ставлять питання енергетики. Відтак, обленерго знову вдається до радикальних кроків. Сьогодні від енергопостачання було відключено адміністративну будівлю водоканалу. Завтра, 22 жовтня, відключать бювет постачання питної води. Якщо ж до кінця місяця водоканал не розрахується за енергію, принаймні за жовтень, буде відключено насосні станції, а це призведе до припинення постачання води в оселі Чернівчен. Від чого постраждають і сумлінні споживачі. Несплата водоканалом боргів перед обленерго призводить до невчасного розрахунку енергетиків з ДП «Енергоринок», що в свою чергу може викликати обмеження постачання електричної енергії для населення та аварійних відключень у найближчому часі. Енергетики запевняють, що неодноразово зверталися з листом до місцевих органів влади, правоохоронних органів та керівництва Чернівціводоканалу з метою врегулювання цієї ситуації, але позитивних зрушень не відбулося. В Чернівцях біля одного з розважальних закладів внаслідок конфлікту був смертельно травмований чоловік. В неділю працівники швидкої медичної допомоги повідомили правоохоронців про смерть чернівчанина, який внаслідок отриманих травм помер у кареті швидкої медичної допомоги. Подробиці трагедії дізнавалася Дар'я Товпіч. Саме в цьому районі невдалі вечірні залицяння завершились смертю чоловіка. Увечері сімейна пара разом зі своїми друзями знаходилась поблизу одного з розважальних комплексів міста. І несподівано до них підійшов нетверезий чоловік, який почав чіплятись до жінок. Чоловіки відреагували миттєво. Спочатку вони просили на словах, аби п'яний нахаба відійшов і не чіпав дівчат. Однак той не хотів відходити, і між ними розгорівся конфлікт. Спочатку він був словесний, після чого один з чоловіків вдарив нетверезого буковинця. Той впав, вдарився головою об асфальт і в кареті швидкої медичної допомоги помер. Ми вирішили поцікавитись у людей, які проживають в цьому районі міста, чи чули вони щось про інцидент, який трапився на парковому проїзді. На базарі я чула, але я не знала, що це тут іменно біля нас. Ага, а що на базарі чули? На базарі чули? Він валючий, так? Да? Сказали, що я чула на базарі, сказали, що один раз вдарив у віскі і помер чоловік. Mm-hmm. Отаке я чула. От так сказали. Лишилися троє дітей, mm-hmm. молодий. Як нам повідомили правоохоронці, чоловік, який завдав тяжких цілесних ушкоджень буковинцю, внаслідок чого останній помер, не втік з місця події. 40-річний чоловік, який завдав тілесних ушкоджень 34-річному буковинцю, знаходився на місці події, він нікуди не втік. Оперативно викликали швидку, оперативно викликали працівників міліції, правоохоронці одразу ж прибули на місце події і винуватця, кривдника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Також відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Слідство наразі триває. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях в лікарні на вулиці Фастівській трапилася надзвичайна ситуація, внаслідок якої постраждали люди. Саме по такому сценарію проходили навчання рятувальників та працівників комунальних служб, які відпрацьовували ліквідацію трагедії, що може трапитися в осінньо-зимовий період. Детальніше про це в нашому сюжеті. Ранок чернівецьких рятувальників та лікарів розпочався із навчань, що покликані перевірити готовність сил цивільного захисту до можливих надзвичайних ситуацій під час погодних умов в осінньо-зимовий період. Головна мета завдань полягала в вдосконаленні взаємодії органів управління,
під час спільних дій з подолання наслідків надзвичайних ситуацій техногенно-природнього характеру та проведення евакуаційних заходів. Самі навчання розпочалися із презентації спецтехніки та координаційного штабу, після чого рятувальники перейшли до практики, а саме розчищення шляху від зламаних дерев і порятунку пацієнтів та персоналу лікарні від пожежі. В навчаннях рятувальники задіяли різну пожежну техніку та групи висотників, які доправляли постраждалих на вулицю. В цих навчаннях завжди беруться самі найскладніші варіанти, які можуть бути. Ви бачите, що це лікарня швидкої медичної допомоги, вона дуже велика, дуже багато поверхів. Тобто, якщо десь відбувається якийсь вибух, якась нестандартна ситуація, тобто, я ще раз кажу, що це має бути найскладніша ситуація, з якою ми повинні справитися своїми силами. Працюють наші працівники спільно з представниками даної лікарні. Умовних постраждалих одразу ж доправляли до безпечної зони, де їх розпреділяли за різними степенями тілесних пошкоджень. Потерпілі отримували як медичну, так і психологічно кваліфіковану допомогу. Ви постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій. Найчастіше спостерігаються такі психоемоційні стани, як плач, істерика, ступор, рухова збудженість. І завдяки використанням певного інструментарію, певних методів психологічного впливу, ми нормалізовуємо цей стан. Було, по-перше, зупинена кровотеча, накладений жгут, були знеболення провели, ми проводимо промідолом. Після цього обробка рани пантенолом, були всі опіки оброблені, викликали швидку допомогу. І його в стабільно важкому стані з системою, з віддачі кисню, відправлено в лікувальний заклад. В навчаннях також взяли участь працівники Обленерго, міськшеп, облавтодору та Чернівцігаз. Завершальним етапом штабних тренувань було засідання комісії з техногенної екологічної безпеки щодо вирішення питань, пов'язаних із ситуацією. Після чого начальник управління ДСНС в області дав оцінку проведеній роботі. На сьогоднішній день всі служби спрацювали на оцінку задовільно. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівецькій області завершується збирання сільськогосподарських культур. Нинішній врожай становить вже понад 516 тисяч тонн зернових та зернобобових культур, що на 10% перевищує показники минулого року аналогічного періоду. Детальніше в нашому сюжеті. Майже 40% ВВП в Чернівецькій області становить продукція сільського господарства. Цьогоріч цей показник збільшився на 7%. У розрахунках на 100 гектарів угідь різними господарствами вироблено валової продукції на суму понад 798 тисяч гривень. Буковина зайняла третє місце в загальноукраїнському рейтингу. Зросла врожайність порівняно з минулим роком зернових та зерново-бобових культур. Зібрано ранніх зернових, якщо взяти по валу зерна, близько 350 тисяч, це десь на 122% до минулого року. Щодо урожайності, то скажу, що ранні зернові зібрано по 44 центнери з кожного гектара, це більше на 11 центнерів до 2013 року. І хоча ще триває збирання сільськогосподарських культур, вже можна сказати про врожай деяких зернових. Зокрема, пшениці. Її урожайність склала 49,7 центнера з гектару. Це близько 16 центнерів більше, ніж в минулому році. Тобто урожайність непогана. Єдине, якби в цьому плані негативний момент, це те, що коли йшло збирання ранніх зернових, все-таки були дощі. То реально кликовина була вимита, і якщо порівняти з минулим роком, то, на жаль, у нас практично відсутній другий клас, а зерно третього класу і фуражне. Проте є вже домовленості із сусідніми областями про закупівлю зерна другого класу у розмірі 5 тонн. Таким чином Чернівецька область повністю забезпечена пшеницею різних сортів. Окрім цього, достатньо і м'яса та молока. Станом на 1 жовтня нинішнього року господарствами всіх форм власності вироблено 42,5 тонн м'яса та 225,5 тонн молока. Ведеться нині робота щодо нарощування чисельності поголів'я сільськогосподарських тварин та птиці. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Віталій Михайлішин викликає на дебати Миколу Федорука. Саме з цією метою він сьогодні зібрав представників ЗМІ та запевнив, що готовий відповісти в прямому ефірі на будь-які запитання, в тому числі і на незручні. Більше про це в наступному сюжеті. Кандидат у народні депутати Віталій Михайлішин викликав на дебати Миколу Федорука. Він запевнив, що готовий прийти на будь-який телеканал та відповісти на усі запитання телеглядачів. Також пан Михайлішин додав, що вже сьогодні він направить лист з викликом на дебати своєму опоненту. 26 жовтня чернівчани мають зробити свій вибір, мають обрати людину, яка буде представляти інтереси чернівчан в Верховній Раді. Того я викликаю на дебати Миколу Трохимовича Федорука в прямому ефірі з дзвінками від людей. Не так, як зараз роблять у нас наші депутати Верховної Ради, без дзвінків йдуть на ефір. В прямому ефірі, щоб люди мали можливість задати питання. Я розумію, це будуть і незручні запитання для всіх, але люди мають знати, кого обирають. Що ж до політичної приналежності, Віталій Михайлішин запевнив, що у тому разі, якщо він пройде до Верховної Ради, він не доєднається до жодної з партій. Проте пан Михайлішин зазначає, що йому особисто імпонують ідеї самопомочі та блоку Порошенко. Влада – це відповідальність. Відповідальність перед людьми. І потрібно знати проблеми людей, для того робити все для того, щоб людям жилося краще. Так, зараз важкі часи. Зараз дуже важкі часи. Але це не заважає робити реформи, боротися з корупцією. І ці всі проблеми не мають іти на плечі простих людей. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В художньому музеї нова експозиція. Цього разу тут презентують графіку Володимира Філіпова, художника та кінопродюсера. Свій виставковий проект він назвав «Кінцева інформація». Адже саме через таке абстрактне поняття митець прагне осягнути саме суть та матерію того, що його оточує. Більше про це в нашому сюжеті. Володимир Філіпов насамперед є відомим кінопродюсером. Саме він займався зйомками таких фільмів, як «Той, хто пройшов крізь вогонь» та «Іван Сила». Останній якраз знімався у Чернівцях. Саме тому, запевняє митець, наше місто стало дуже давно рідним для нього. Презентувати тут свою виставку він запланував давно. Я шокирован вашим городом, я шокирован красотой вашего дорогого города, что вы сумели его сохранить в той цельности, в том антураже, в котором он был запланирован, построен и практически не тронут временем. Это удивительно приятное, хорошее место. Вам повезло, что вы здесь все живете. Свою виставку графіки митець присвятив подіям в нашій країні не просто страшній кривавій війні, а моральній інформаційній війні. Більшість робіт, які представлені в нашому художньому музеї, автор почав творити у травні цього року. Звідти черпав натхнення. Кінцева інформація – саме таку назву має нова експозиція. Завдяки їй автор пропонує розібратися в потоці різноманітного контенту, в тому, звідки він починається, як його розмежовувати, які люди його сприймають і як. Ну, мы все помним, какие события начались в мае этого года. То есть, что экспансия достигла эскалации своего предела, и началось такое взаимодействие сил национальных взаимонепониманий, претензий. Я счастлив, что в Черновцах этого нет. Я знаю, что в Черновцах живет более 20 национальностей. Я счастлив, что есть пример в Украине того города, где неважно, на каком языке ты говоришь. Виставка, на якій можна пофілософствувати, пороздумувати та поцікавитися тією інформацією, що охоплює нас постійно, можна в нашому художньому музеї до 17 листопада. Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецька обласна філармонія знову запрошує на свої концерти. Відтак, до початку фестивалю «Буковинський листопад» ще більше тижня. Але насолодитися різноплановістю класичної музики можна вже тепер. Виконання всім відомих композицій, нова їхня інтерпретація, а також представлення молодих митців – все це вже найближчими днями в залі філармонії. Детальніше дивіться в нашому сюжеті.
В Чернівецькій обласній філармонії не розривають творчі зв'язки із музикантами-вихідцями з Буковини. Також і знайомство з молодими талантами є одним із пріоритетів цієї мистецької установи. Співпрацювати з ними тут, кажуть, приємно і корисно. Відтак, 24 жовтня в залі відбудеться концерт «Від класики до блюзу». Це буде вечір інструментальної музики гостей зі Львова у супроводі нашого симфонічного оркестру. Для нас завжди є великим святом співмузикувати з музикантами, які закінчували наші музичні школи, училище, працювали в нашому оркестрі і зараз працюють вже в львівських симфонічних оркестрах, мають дуже гарну репутацію. Ми тішимося тим, що у нас в філармонії дуже багато молоді. Талановитої, прекрасної молоді, яка виходить на сцену і дуже відповідально і гідно себе представляє і творять просто прекрасну музику, прекрасне диво для слухачів. Також 23 жовтня – вечір спогад, а музика звучить, присвячений 100-річчю з дня народження заслуженого працівника культури УРСР Леоніда Румянцева. Це артист. Блискучий піаніст, віртуоз, який впродовж багатьох років займався концертною діяльністю. Це педагог, який випустив талановитих піаністів, які зараз працюють в кращих музичних закладах всього світу. Це громадський діяч і просвітитель, людина, яка фактично започаткувала професійну музичну освіту на Буковині. Вже цієї суботи свій перший сольний концерт презентуватиме слухачам Павло Дворський-молодший. Молодий соліст, талановитий тенор захопить усіх своїми здібностями. Будуть звучати як оперні складні арії, так і естрадні пісні. Ми, думаючи, підібрали деякі пісні мого батька на вірші Григорія Булаха. Початок усіх концертів о 18:30. Присвятіть свій вечір приємному і потрібному. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Поки не розпочався опалювальний сезон, а за вікном меланхолічна осінь, затишку та тепла вашій оселі можуть додати килими. Екологічно чисті килимові покриття не викличуть у вас жодної алергії, а навпаки радуватимуть вас. Різноманіття кольорової гами, розмірів та текстури – все це на виставці продажі, що розгорнулася в готелі «Черемош». Детальніше в нашому сюжеті. Нову колекцію білоруських килимів представляють на виставці продажу. Ця килимова фабрика з міста Брест є постійним учасником. Відтак вже чимало людей мали змогу переконатися якістю цих виробів. От, наприклад, пані Софія минулого року вже купувала тут собі килимове покриття. Каже, що спочатку брала на пробу, задоволена, прийшла ще за одним та й знайомих привела. Запевняє, що знається у ціновій політиці і якості килимів, що продають в інших країнах, але тут, каже, найкраще. Я довго працювала в Італії і там дивилася по коврам, які коври є, да, там є файне качество, але вони дуже дорогі з Турції, з Персії, возять за 8 тисяч, за 20 тисяч, за 30 тисяч доларів, хто його візьме, не візьме. А це екологічно чисті, така розкраска, така, такий асортимент, такої красоти нема нічого. Я де зараз ще з одним італійцем приїхала, він теж хоче взяти ці коври, бо дуже гарні. Цього разу до вашої уваги нова колекція шерстяних та напівшерстяних килимів, які дивують широким спектром кольорів та дизайнерськими рішеннями. Всі вони виготовлені на натуральній основі, тому особливого догляду не потребують, натомість тішитимуть господарів м'якістю ворсу та яскравістю кольорів. Ця білоруська фабрика вирізняється технологією, що робить ці доріжки якісними та довговічними, адже всі вони ткані. В асортименті є килимові покриття різних розмірів. Тут ви можете придбати килими в офіси, готелі, вони прикрасять будь-яку вітальню, дитячу та інші приміщення. Окрім нової колекції з минулорічних, на виставці можна придбати килими за розпродажем. Ціни виробника оптимального співвідношення ціни та якості. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.